Випив та почав фліртувати. У кривому розі чоловік після випитого алкоголю залицявся до підлітків. Дві дівчинки, що гралися на майданчику, побачили, що з кущі вийшов чоловік. Ним виявився 28-річний парубок. На місці чоловік запропонував жертвам зберегти його номер телефону. Дівчата подумали, що він хоче вкрасти у них телефони. Через декілька хвилин він написав їм повідомлення, у якому запропонував інтимні послуги у лісосмузі. Дівчата негайно побігли додому. Та розповіли все батькам. Мама однієї з дівчат почала слідкувати за чоловіком. За попередньою версією він мешкав поруч з будинком, де гуляли дівчата. Вже потім, як виявилося, прохожі, опередили батьків та зловили збоченця, За що він і отримав на відео? Чоловік зізнався у скоєному. Пізніше подія поширилася у мережі. Збоченцю не залишалося нічого, як виїхати з будинку, де проживав. Навіть квартиру вирішив продати. Мешканці будинку кажуть, бачили його і не раз. Та ще у нього, начебто, є вагітна дружина.